Вівторок, 7 липня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про основні теми стисло. Завод імені 61-го комунара шукає гроші на виплату боргів по зарплаті. Адміністрація розповідає про нові замовлення, а людей просять почекати. З 1 січня 2017 року планується запуск накопичувальної системи пенсійного страхування. Подробиці далі у випуску. У Миколаївському зоопарку поповнення вже найближчим часом відвідувачі зможуть побачити маленьких зміючок, пташенят, травоїдних та хижих звіряток. І знову 61-й шукає гроші на виплату заробітної плати для своїх працівників. Адміністрація розповідає про нові замовлення, а людей просять почекати. І обіцяють незабаром розплатитися з боргами у повному обсязі. У травні минулого року заборгованість по заробітній платі працівникам була повністю погашена за допомогою коштів концерну «Укроборонпром». Проте вже в липні, за словами працівників заводу, її знову перестали виплачувати у повному обсязі. Зараз більшість робітників працюють 3 дні на тиждень, проте, не дивлячись на це, їм щомісяця нараховують лише мізерні відсотки. А з огляду на здорожчання продуктів та комунальних послуг, цих коштів не вистачає. Тож очільник області Вадим Меріков звернувся до оборонпрому, аби ті знову допомогли вирішити питання. Уже сьогодні створена робоча група по виходу із економічного кризису даного підприємства. Перше – це оптимізація. Мер міста Юрій Гранатуров зауважив, що винесе на сесії питання про тимчасове припинення плати за оренду землі. Адже на сьогоднішній день завод має заборгованість у 2 мільйони гривень. Також підкреслив, великим тягарем для підприємства є соціальна сфера. Зокрема, санаторій-профілакторій «Інгул», на який вже неодноразово накидали оком підприємці Миколаївщини. Я вас завіряю, що ніхто ніколи. Единственной профилакторией, которая есть в городе Николаеве, вот, никуда не отдаст. Город в любой момент готов его принять в коммунальную собственность, если в том будет нужда, и продолжать им заниматься. У свою чергу директор суднобудівного заводу запевнив працівників, що вже незабаром він знайде кошти. Аби виплатити заробітну плату, просто треба почекати та сподівається на матеріальну підтримку з боку представників влади. Подписан с нами контракт по Бирме, значит, это международный контракт, мы работать будем через Укрспецэкспорт, конструктора наши сейчас работают, намечается финансирование, там сумма контракта достаточно высокая. Також нещодавно на території заводу був відкритий цех з ремонту бронетехніки. Адміністрація розраховує на замовлення «Укроборонпрому». Ну, а працівники говорять, що настільки люблять свою роботу, що вже нікуди не підуть. Працюватимуть, доки стане сил. Робочі, які працюють по програмі, строчній програмі бронетехніки, працюють 5-денну неділю. Працюємо ми, звісно, повністю по графіку трудової неділі, але в зв'язку з тим, що у нас такі складності в країні, ситуація, не можу об'яснити. По какой причине, ну, имеємо определенную задолженность по заработной. Під час зустрічі директор Володимир Берко продемонстрував Вадиму Мерікову крейсер України, який вони мають намір вже незабаром продати, аби частково розквитатися із боргами по заробітній платі. Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини, Миколаївщина. Ймовірно, незабаром у вітчизняних збройних силах знов з'являться броньовані машини швидкої медичної допомоги у виконанні спеціалістів державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод». Цього разу для порятунку поранених на фронті готують закордонні бронетранспортери «Саксон». Заводчани відгукнулись на прохання Міністерства оборони України і переобладнали цю броньовану машину англійського виробництва на медичну машину. Фахівці кажуть, що це може стати оптимальним варіантом використання саксонів. Найкраще її використання – це дійсно машина скорої медичної допомоги, або санітарка, як її називають в військах. Це забезпечення вивозу поранених з поля бою
На мой взгляд, с учетом замечательной ходовой, замечательной трансмиссии, мягкого хода, ну как раз та база, которую вот действительно надо модифицировать в этих целях. По информации, которую мы получили от нашего технологического отдела, машина собрана исключительно из запчастей, которые были разработаны и изготовлены в Великобритании. То есть великолепная, грандиозная поддержка отечественного производителя Великобритании. Вот это тот пример, к которому надо нам стремиться. Днями чекають представників Міністерства оборони, аби ті прийняли вже зроблену роботу. Якщо все буде гаразд, завод може переобладнати десятки таких машин. І це, наголошують керівники Миколаївського бронетанкового, свідчення продуктивної співпраці концерну «Укроборонпром» з Міністерством оборони, всупереч інформації, що поширюється останнім часом в пресі. Можна много і довго говорити про існування якогось конфлікту в средствах масової інформації. Реальні дії показують тот факт, що ми востребовані і востребовані для Міністерства оборони. А сьогодні в цехах заводу найбільше броньованих десантних розвідувальних машин. Хоча їх ремонт та відновлення приносять підприємству і колективу менше прибутків, ніж робота з БТРами, ці машини також виявилися дуже потрібними українській армії. Почало цікавитись ними і Міністерство внутрішніх справ. Керівник заводу, котрий займає цю посаду трохи більше місяця, стверджує, готується ще низка контрактів. Завод жив, живе і буде жити. На сегодняшний момент у нас есть заказы, договора и заказы на весь 2015 год. Буквально в июле месяце у нас будет встреча с заказчиками, и по всей видимости у нас будут заказы продлены на 2016 и 2017 годы. Большая работа, но это не только ремонт техники, это модернизация ее. Докладніше про виробничий потенціал і плани Миколаївського бронетанкового заводу ми розповімо в програмі «Діловий вісник» 13 липня о 20:00. Федір Бондар, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Як відомо, за підсумками першого півріччя переглядається розподіл бюджетних коштів. Миколаївська міська влада також вже зробила перші перерозподіли з економлених та зароблених грошей. За словами Миколаївського міського голови Юрія Гранатурова, завдяки співпраці з Кабінетом міністрів та зміні принципу формування бюджету, місту вдалося не тільки зекономити, заробити, а й витрачати зароблене на потреби Миколаєва. Уже перерозподілили перші 200 мільйонів гривень, і це ще в цьому році не остання точка в цьому питанні. Тому в подарунок, в тому числі і вам, як горожанам, нарешті виконання своїх обов'язків органами місцевого самоуправління. На ці кошти планується придбати електротранспорт, продовжити ремонт доріг, а також встановити лічильники на тепло та зайнятися ремонтом покрівель багатоповерхових будинків. Сотні тисяч квадратних метрів нових дорог, ремонт дорог, це все осуществляється і буде осуществлено. 20 школ, 15 дитячих садів, де будуть проведені капітальні ремонти, і так далі, і так далі, і так далі. Система безпечний город з відеонаблюденням. Це все буде реалізовано в цьому році, в ближайші теплі місяці. Олена Міщенко, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 січня 2017 року планується запуск накопичувальної системи пенсійного страхування. Кого стосуватиметься нововведення, дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсій передбачає комплексну реформу пенсійного забезпечення в Україні. 1 січня 2017 року передбачається введення накопичувальної системи пенсійного забезпечення, яка буде діяти на обов'язковій основі для громадян молодше за 35 років, на добровільній основі для громадян від 35 до 55 років. Заробітної плати працюючих з 2017 року передбачається утримання 2% та з поступовим зростанням на 1% до 2022 року. Але не більш ніж 7%. Це дасть можливість отримати накопичені вами кошти по досягненню пенсійного віку. Нагадаємо, що держава повністю гарантуватиме збереження накопичувальної пенсійної системи в Україні. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров провів рейд по місту та перевірив роботи з благоустрою. Дещо вже закінчено, а дещо лише на початковій стадії. Миколаївці залюбки спілкувались з мером, ділились мріями та планами щодо покращення умов проживання у своїх мікрорайонах.
Рейд містом розпочався з пішохідного переходу у парку Перемоги, де волонтери вже закінчили свою роботу з художнього оформлення стін. Ідея належить аерографу Дмитру Сліпусі. Ідея міра, любві, вона у мене вже давно виникла. Ще з минулого року я почав по місту шукати об'єкти, стіни. Ну, це переход, він попався на очі, як таке захудавше стояння рядом з парком Побєди, з Алеєю Слави. Ну, я захотів його переукрасити, зробити краще. Міський голова Юрій Гранатуров позитивно оцінив оновлений перехід, додавши, що міська влада зробила свій внесок, підтримавши технічну сторону проєкту. Поставлена була задача службам привести в порядок и отремонтировать полностью ступеньки, вход, потолочную часть, здесь восстановить освещение, дренажную систему привести в порядок. А уважаемые наши друзья, волонтеры и представители общественности с огромным наслаждением взялись привести его вот в такой художественный вид. Закінчили роботу і над реконструкцією дороги на вулиці Флотській. Місцеві жителі неодноразово звертались до влади, адже пройти у несприятливу погоду тут було просто неможливо. Тим більше, що там розташована місцева лікарня. Сложно було проїхати і на машині. Наші співробітники приїжджали, вернее, і в основному приходили, тому що багато живуть в цьому районі. Дуже приємно наблюдати цю картину, коли можна приїхати на машині, можна прийти пішком, не буде грязі. Проєкт реконструкції дворів з дитячими ігровими майданчиками згідно програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на 2015-2019 роки вже активно запрацював. Юрій Гранатуров зустрівся з жителями дворів, які розташовані по проспекту Героїв Сталінграду. Вони одними з перших зможуть оцінити програму «Миколаївський двір». Хоча зустріч відбулася не без нарікань та запитань до миколаївського міського голови. Перший – це під'їзд. Потому что его коты загаживают. И проблема двора, потому что у нас нет ни качелей нормальных, ничего, чтобы вывести хотя бы детей погулять. Мы ходим по другим дворам почему-то и там гуляем, хотя мы можем играть в своем дворе. Юрій Гранатуров обіцяє, що всі побажання та прохання будуть виконані. Міська влада йтиме на зустріч містянам, аби покращити умови життя. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Літо у розпалі. Чимало містян поїхали на відпочинок поближче до природи і води. Але переважна більшість залишились у місті та проводять свій вільний час на річці або ж у парках. А от чи влаштовує їх благоустрій зелених зон, дізнавалась наша знімальна група. Миколаївський парк культури та відпочинку імені Ленінського комсомолу існує близько 10 років. 2005-му його орендували приватники, що й понині опікуються його благоустроєм. Місцеві жителі згадують, до того, як приватне підприємство взяло справу у свої руки, на парк було страшно глянути. Зараз зелена зона виглядає значно краще. Миколаївці задоволені станом парку, але деякі побажання для покращення мають. Все подобається. Ну, можна було б і покрасити, звісно. Ну, площадку дитячу. Дуже жарко. Площадка на відкритому сонці, дітям жарко, взрослим жарко і мало скамейок. Облаштований майданчик для дітей, можна розважитись, відпочити. А є щось, що не подобається? Ну, сонячно, коли то дуже задуха така, нема чим дихати, звісно. А що потрібно зробити, щоб коли задуха, ну, сонячно? Треба чекати, поки виростуть дерева, які посадили он нові. А так що, треба берегтися, вдягатися, на голову головний убір. Подобається те, що він такий чистий, ухожений, прибраний, за те, що за ним доглядають добре. Парк-пам'ятка Ліски – заповідна зона з 1974 року. Ще до заснування Миколаєва цей район представляв собою велику площу землі, на якій росли невеличкі дерева та кущі. Звідси й назва. Місцеві жителі не нарікають на комунальні служби, задоволені й тим, що мають, але не проти змін. Це наш рідний парк. Ми тут виросли всі з дитинства. Все вам подобається тут? Все. Природа. Дуже воздух чистий, озеро. Все дуже красиво і дуже приємно тут гуляти. Мало мусорних баків, щоб мусор вибрасувати. Грязний кілька так парк. Многі не підтримують чистоту в парку, а так, в принципі, все добре. Подобається, що дуже гарно вбирають дівчатка, чистенько завжди, спокійно. Нема транспорту лишнього ніякого, що все зроблено так, що можна спокійно відпочивати з дітьми.
не подобається, що нема нігде фонтанчика з водичкою, що нема общественного туалету в парку нігде. Це не подобається. Ну і потребують дерева підчистки. Площадка хороша, тіньочок хороший, ліс є рядышком. Хорошо, уютно. Ну, чого не вистачає? Я вважаю, що тут, якщо б продавали воду, мороженое, ну, всякі такі конфетки для дітей, було б краще гаразд. А так все чисто, уютно, культурно. Ми переконали, що стан парків прямо пропорційний відповідальності господаря, який опікується благоустроєм зеленої зони. І саме від нього залежить, наскільки чистою та прибраною для відпочинку городян буде місцевість. Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. У Миколаєві на Соборній площі був представлений до огляду пам'ятний камінь на честь 356-ї річниці перемоги українських козаків над московським військом в Конотопській битві 1659 року. Ініціатори акції «Столичні автолюбителі» привезли пам'ятний знак до Миколаєва з Одеси в рамках всеукраїнської акції. До того ралійний позашляховик з реліквією побував у 10 містах України. Щодень – нове місто. Це своєрідна спроба не лише нагадати українцям про славні козацькі перемоги, але й провести певні паралелі з сьогоденням. Конотопська битва, сам період Конотопської битви, дуже напоминає сьогодення. Тобто це було півтора роки після, невеликий час після смерті Богдана Хмельницького, це було вторгнення окупаційної московської армії Московського царства. В такий незвичний спосіб активісти намагаються привернути увагу до славних сторінок минулого. Своєрідне турне містами України на честь відомої битви завершиться 11 липня на Сумщині, у містечку Конотоп, там, де зіткнулися козаки Івана Виговського з московськими військами. В Україні дуже багато знаменних дат і подій, яким є, чим, нам є чим пишатися, але ці моменти залишились якось так незаслужено за межами класичного історичного піару. Ми знаємо тільки Робін Гуд, ми знаємо Річарда, Львівне серце, ми там знаємо там, Атіли і таке інше, але у нас є досі знаменні події і тільки потужно вплинули на формування політику європейського. Цей пам'ятний знак буде урочисто встановлений у самому Конотопі біля тамтешнього будинку культури. А поки що він мандрує Україною в компанії столичних автолюбителів і нагадує українцям про їх славне козацьке минуле. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 7 липня Православна Церква святкує Різдво чесного славного пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. Святкова служба з цієї нагоди відбулася в Кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. Різдво Іоанна Предтечі – це одне з великих свят. У цей день віруючі згадують, як у родині іудейського священика Захарії та його дружини Єлизавети народився майбутній пророк, який передбачив пришестя Ісуса Христа, а потім хрестив його у водах річки Йордан. Іоанн Хреститель – найбільш шанований християнський святий після Богородиці. Протягом церковного року на його честь святкується аж 6 дат. Різдво Іоанна Хрестителя 7 липня – найбільше з усіх свят, які його вшановують. За свідченням святого апостола і євангелиста Луки, народження пророка і хрестителя Іоанна було сприйнято всіма близькими людьми з радістю і надією на спасіння, що наближається. А у свідомості народу Різдво Іоанна Предтечі тісно пов'язане з язичницьким слов'янським святом Івана Купала. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Миколаївщини знають та бережуть давні традиції українського народу, серед яких і святкування Дня Івана Купала. Язичницьке свято, вібравши в себе християнські цінності, стало добрим прикладом єднання звичаїв, духовних постулатів, людей. Саме таким було купальське дійство в селі Актове на Вознесенщині. Організоване з ініціативи сільчан та всупереч непевним рішенням сільської ради, воно ще раз довело – громада самотужки здатна вирішувати будь-які питання.
Святкування Дня Івана Купала для жителів села Актове – добра традиція. Та цьогоріч Трикратівська сільська рада не пішла на зустріч сільчанам і намагалась перешкодити його проведенню. Але громада Актового продемонструвала характер, єдність та перебрала на себе організаторські функції. Представники ініціативної групи отримали дозвіл від керівництва Національного природного парку «Бузький гард», на території якого планувалось проводити святкові заходи, і потурбувались про те, щоб свято було не лише яскравим, але й безпечним. Оцінка обласної влади – відмінно. Громада дійсно не просто прийшла святкувати, а сама навела лад на цій ділянці, організувала пропускну систему, є ведучі, є охорона. Тобто громада дійсно відповідально ставиться до святкування і до проведення таких заходів. Організаторські вішки взяла в свої руки сільська молодь. Хлопці та дівчата, згуртувавшись навколо купальської ініціативи, зробили все можливе, щоб свято відбулось. Тому що переконані, такі загальносільські заходи дуже важливі. Зібралася молодь, завдяки її, цієї громади молодіжі, це все виникло. Все було згуртовано. Ми це зробили для громади. На мою думку, важливо для села подивитися, що тут люди теж є, село, і щоб знали, що таке є село Актове, щоб трошки стану в Україні, трошки було легше громаді. Актовці все робили своїми силами. Збирали кошти, готували майданчик та концертну програму. Аматорську, але яскраву і щиру. Для себе, від душі. Творчим процесом також займалась громада, її юна частина. Мені допомагала вся громада в цій організації, всі діти. Я дуже їм вдячна за це, тому що самі це дуже важко. Дуже підтримали. Молодь села дуже, я дуже вдячна їм. Вони дуже, дуже такі активні у нас. І ми цим ще раз доказали, що наше Актово ще живе. І розпочалося свято. Концертні номери танцювальних колективів з Одеси, солістів-вокалістів з Вознесенського району та міста Вознесенськ. Театралізовані постановки. Люди щиро аплодували юним артистам та їх досвідченим колегам, які зачаровували глядачів магією танцю і прекрасною українською піснею. Але цього вечора зорі не падали. Вони сходили і запалювали в душах сільчан вогонь любові, добра, єднання. І цей вогонь палав в унісон з купальським вогнищем. А на річкове плесо сипались яскраві вінки, сплетені дівочими руками на щастя і на долю. Купальське дійство набирало сили та захопило всіх – і артистів, і гостей свята. Я перший раз на святі такому, то мені дуже, я в захваті взагалі від такого свята. Я буду так, мабуть, щорічно приїжджати сюди, якщо буде вийти. Ми тут з Вознесенська живемо, приїхали сюди, так, і дуже тут, дуже задоволені. Поки задоволені, а там буде, мабуть, ще краще. І було ще краще і веселіше. Запальні танці та хороводи, до яких долучилася й заступник голови обласної адміністрації Оксана Янішевська, яка приїхала привітати актовців з святом Івана Купала. Купальський вечір нікого не залишив байдужим, а інакше й бути не могло. Адже наступала Купальська ніч. А я хотіла б сьогодні всім побажати в Купальську ніч знайти свою квітку папороті, яка принесе кожному любов, щастя, благословення, радість. І хотілося б побажати всім так гарно, як мешканці села Трикрати, села Актове, пам'ятати і цінувати свої традиції. Займеться світанок, згасне купальське вогнище, але в серцях жителів Актового вже ніколи не згасне вогонь єднання громади, яка вкотре довела – влада в державі належить народу, і саме народ розбудовуватиме державу для себе, для сучасників і нащадків, і берегтиме давні традиції, які об'єднують. Володимир Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І ще трохи позитиву. У Миколаївському зоопарку настав одночасно неспокійний і приємний період часу. У тварин з'являються дитинчата. З кожним днем їх все більше, і не всіх тваринок ще можна побачити, але відвідувачам зоосаду буде на що помилуватися у ці спекотні літні дні.
видели рептилий, потомство дали псевдоаспіди та змії Агама. Підростають хамелеони-василіски, але цих дитинчат поки що не селили в тераріум. Вони подалі від відвідувачів. Серед пернатих теж радість. Вперше за багато років у пари білоплечих орланів – пташеня. Це, я би сказав, найбільш цікаве для посетителів час, коли можна побачити наш молоднячок с родителями, как родители ухаживают за своими детенышами, как они делают свои первые шаги, как они знакомятся с окружающим миром. И ну, я не думаю, что есть люди равнодушные, которые бы это не было интересно увидеть таких наших малышей. Вперше за 23 роки в зоосаді є дитинча і у пари бізонів. У нас, конечно, был какой-то период, когда у нас была самка без зубра, без самца, поэтому приплод, естественно, ну, невозможен был. Сейчас у нас полноценная пара, и мы получили ожидаемый приплод. У Миколаївському зоопарку багато тварин, занесених до Червоної книги України та світу. Тож за потомством особливий догляд і ставлення. У нас многие животные находятся в различных программах по разведению и по сохранению видов, в том числе европейской и евроазиатской. В ассоциаціях ми в різних програмах учасники зберігання цих рідких видів тварин. Дехто з новонароджених звірят унікальний з перших днів життя, як, наприклад, дитинча європейських ланей. Самиця народилася альбіносом, на відміну від братика, який звичайного кольору. Не кожного року в зоосаді народжуються тигренята. Цьогоріч їх аж троє. Особливе досягнення – це потомство далекосхідних леопардів. Вони є найбільш рідкісними представниками сімейства котячих. Науковці нараховують не більше 35 особин у світі, які мешкають в дикій природі. Большинство этих кошек живут в зоопарках мира, вот, и в том числе пара живет в нашем зоопарке, и вот у них в этом году тоже двое малышей, самец и самочка. Коли малечі підросте і зміцніє, їх відправлять в інші зоопарки світу, згідно з програмою обміну тваринами. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Зустрінемось завтра. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові.